Вы слушаете «Радио Крым Реалии». Совместный проект «Радио Свобода» и Первого канала Украинского радио. В эфире «Радио Крым Реалии». Дневное шоу с Олександром Янковським. Ми вітання, з вами Олександр Янковський на частоті 105,9 FM. Ви можете нас чути тепер цілодобово. Нагадую, так само нас можна чути на середніх хвилях на частоті 549 кГц, але тільки зранку о 7:35 та о 12:10, як саме зараз. Щодня з понеділка до п'ятниці в нас денне шоу, і це наша нова програма «Радіо Крим Реалії». Також нагадаю, що можна долучитися до нашої розмови. Якщо зателефонуєте за номером телефону 8 800 10 06 926, це номер телефону для кримчан, і ви можете телефонувати за цим номером абсолютно безкоштовно. 8 800 10 06 926. А жителі інших регіонів України можуть телефонувати до нашої студії за номером 044 490 29 05. Отже, про що ми будемо сьогодні говорити? Гость эфира. Гість нашої студії сьогодні Володимир В'ятрович, директор Українського інституту національної пам'яті. Вітаю, пане Володимире. Доброго дня. Пане Володимире, перше і головне питання. Да? Чому, власне, історія? Чому історія стала вашим фахом? В якому віці ви зрозуміли, що будете істориком? Історію цікавився, напевно, з віку десь років 10, коли почав вже інтенсивно читати. Мене, відповідно, завжди цікавило щось про минуле. Здебільшого це була якась досить древня історія, це якась єгипетська історія. Я пам'ятаю, з яким захопленням десь у віці 15 років читав книжку «Боги, гробниці, вчені», якраз про дослідження єгипетської історії, їх величності піраміди Войтика Заморовського, книжка, яка була колись перекладена на українську мову, десь якраз видана в кінці 80-х, здається, років. Тобто це ті книжки, які, скажімо так, привабили і затягнули мене в минуле. Але безпосередньо вже рішення про історію як фах, да? Ну це вже, певно, в старшому віці, це вже на завершальній стадії шкільного навчання, тобто коли вже закінчував навчання, десь 10-11 клас. Особливо, зважаючи на те, що в 11 класі це ж на початку 11 класу. Який це рік був? 93-й. Тобто це вже була незалежна Україна? Це вже була незалежна Україна, і, до речі, поява незалежної України, і взагалі відкриття, власне, української історії в кінці 80-х, на початку 90-х років додало якогось вже нового бажання займатися історією, вже, власне, українською історією, тому що це був час відкриття, безлічі відкриттів української історії, переписування, переосмислення того радянського минулого, тоді з'являлися книжки там Волкогонова, тобто це було, справді, надзвичайно цікавий час, коли історичні публікації можна було прочитати в газетах, журналах, вони зачитувалися, передавалися і так далі. Тобто якраз плюс довкола того бурлили вуличні різні події, кінець 80-х, початку 90-х років. Я зростав у Львові, очевидно, що це все відбувалося в мене на очах, і моя мати була досить активна в громадсько-політичному такому контексті. Ми попри мій вік ходили разом на мітинги, тобто де піднімалися прапори, тобто теж абсолютно зростав, власне, в такій атмосфері. І вже десь, кажу, в 93-му році, це вже 10-11 клас десь був, мені пощастило виграти одну з олімпіад з історії, відповідно. Я мав можливість поступати навіть без екзаменів, тільки за результатами співбесіди, і це вже стало остаточною крапкою. Перед тим, до речі, був вибір ще десь чи журналістика, чи історія. Тобто, бачите, журналістика українська втратила такого, я думаю, все ж таки. Але пан В'ятрович, він повернувся як публіцист вже до журналістики, тобто поєднуйте. До речі, в нас, я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, в нас є телефон 044 490 29 05. Це для жителів материкової України, а для кримчан 8 800 10 06 926. Телефонуйте і ставте свої питання Володимиру В'ятровичу, директору Українського інституту національної пам'яті. Пане Володимире, таке питання. Чому, на вашу думку, все ж таки в Україні і в Росії
люди, які начебто мали можливість ознайомитися з багатьма джерелами, з багатьма іншими точками зору, і досі продовжують жити, знаєте, в такій парадигмі Сталін, Великий СССР, Побєда, Велика Отечественна війна і так далі. Ну, слава Богу, це здебільшого сказано вами стосується не України, а таки Росії. Тобто, мені здається, що в Україні таки запущений досить серйозно процес переосмислення історії, і ми є зараз свідками такого досить масштабного руйнування радянських міфів. Починаючи, власне, з серцевини цих радянських міфів, який є якраз міф про так звану Велику Отечественну війну. Цей міф дуже активно зараз руйнується на рівні того, що люди по-іншому починають переосмислювати цю війну. Можливо, завдяки тій війні, яка зараз відбувається. Тобто теперішня війна змусила переглянути війну попередню, війну, Другу світову війну. І, власне, те, що наскільки обріхується теперішня війна, дало Ви маєте на увазі українська ця зараз визвольна війна? Теперішня війна з Російською Федерацією, так, очевидно. Очевидно, що саме використання Російської Федерації в цій війні в якості інформаційних інструментів, в якості інформаційної зброї, міфів, радянських міфів про Другу світову війну, представлення як Великої Вітчизняної війни, представлення української влади як фашистської хунти, представлення тих терористів, які борються проти української влади як ополченців, навіть вся ця мова, все це скомпрометувало в обличчях дуже багатьох українців ті міфи, які жили і пережили навіть Радянський Союз. Зрозумів. Тобто і це зіграло так само проти тих міфів, які, знову ж таки, повертала до життя Росія сучасна. Абсолютно. В нас є дозвонювач. Добрий день, кажіть, будь ласка. Вітаємо вас. Алло, ви в ефірі. Так, ви в ефірі. Я буду говорить по-русски. Звісно, прошу. Мариуполь. Так, слухаю. Я по поводу референдума, который проводился Россией в Крыму. Почему никто не вспомнит, что в Конституции Украины написано, что вопрос об отсоединении территории не может стоять. Это противоречит Конституции. А в России это было все сглажено, и никто за это не вспомнил. Дякую. Ну, пане Володимир, тут... Ну, очевидно, що Росія лише імітує якісь законність своїх дій. Очевидно, що ані Україна, ані світова спільнота не сприймає результатів так званого референдуму, не сприймає тих подій, які сталися в Криму, інакше, як, по суті, окупацію Криму. І, до речі, знання історії теж абсолютно необхідні, тому що, по-перше... Які аналогії можна історично провести між тим так званим референдумом 2014 року і історичними подіями? От для вас що це? Є якийсь аналог в історії? Ну, мені здається, що те, що зараз відбувається, це нагадує, з одного боку, можливо, періодення Другої світової війни, і, відповідно, поведінка особливо Путіна, який абсолютно дуже часто апелює до історичного минулого, ніби до відродження якоїсь історичної справедливості. Його цитати часто можна абсолютно накладати з цитатами Адольфа Гітлера. З іншого боку, те, що зараз відбувається, все-таки трошки інше, ніж початок Другої світової війни, можливо, все-таки ближче до початку Холодної війни, тому що ми все-таки говоримо про Російську Федерацію як державу, яка озброєна вже ядерною зброєю. Очевидно, що це відіграє колосальну роль і стримуючу роль щодо того, яким чином реагувати на агресію Росії. Тобто, якщо в Гітлера, наприклад, була б ядерна зброя, то, можливо, і цього, може, і не було б цієї війни великої. То можливо, щоб Захід змушений був би трошки обережніше поводитися з Адольфом Гітлером. Через це, якщо в загальних рисах, мені здається, що ситуація, яка зараз, вона все-таки ближче десь до періоду 49-48 рік, тобто періоду якраз початку Холодної війни. І мені здається, що абсолютно слушними є ті історики, політики, до прикладу, британський аналітик Едвард Лукас, який говорить про нову Холодну війну. Те, що ми зараз маємо, це справді нова Холодна війна. Добре, поговоримо це згодом. А в нас є ще один дозвонювач, тепер з Криму. Вітаю вас. Доброго дня вам. Доброго. Я хотів запитати таке запитання історику. Коли образувалась оце Московія, і коли почали вони захватувати свої племена, а то вони кричать 1000 років, ми вже і все остальне. Мені інтересно, скільки, от я так, щоб їм відповісти, що вони вже существують дуже давно. Ну, і хай історик відповість в ефірі, щоб остальні всі чули. Ага, дякуємо вам за таке питання. Безперечно, що сучасна Росія намагається міфологізувати свою історію, знайти дуже глибокі коріння. І поява пам'ятника Володимира Великого, київського князя в Києві, очевидно, це знову-таки бажання Росії
претендувати і на руську історію. Хоча ми прекрасно розуміємо, що сучасна Росія має досить далеке відношення до історії Росії. Це мені подобається порівняння, що сучасна Росія має таке відношення до Росії, як сучасна Румунія до історії Древнього Риму. Тобто це одна з далеких провінцій, насправді, цієї древньої держави, яка десь починаючи з, напевно, 14-15 століття починає розвиватися, в першу чергу, довгий час як держава, яка перебувала під впливом Золотої Орди. І, в принципі, навіть вже російські історики говорять про те, що, можливо, вплив Золотої Орди мав набагато більше відобразився на історії сучасної Росії, ніж руський період, ніж період Русі. І все ж таки, да, якщо відповісти конкретно до нашому дозвонювачу, коли починається, власне, історія чи Московії, як він сказав? 15-16 століття. Тобто це, власне, як Московського князівства, яке починає набирати обертів, починає приєднувати чи окуповувати довкола себе якісь інші території. І щойно в кінець 18 століття, власне, це Московське князівство вже входить в історію під назвою, яку використовує зараз назву Росії. Росія. Добре, ми продовжуємо нашу програму. Це денне шоу в ефірі Радіо Крим Реалії. З вами Олександр Інковський, а в нашій студії Володимир В'ятрович, директор Українського інституту національної пам'яті. Нагадаю, що нас зараз можна дивитися, не тільки слухати, але й дивитися у Фейсбуці. На сторінці наші Крим Реалії. Чернівці смотрять, Дніпро тут, Полтавщина вам передає вітання, переказують вітання Надя Купля і Сергій Собеський. Так, і ми продовжуємо. Є таке в мене питання. Пане Володимире, скажіть, на вашу думку, що найбільше невідомо українцям про свою історію? Не відомо, а невідомо. От на вашу думку. Як не дивно, мені здається, що однією з найбільш невідомих відрізків часу є той, який найближчий до нас. Це історія ХХ століття. І саме через те, що ця історія є найменш відомою, саме через те історія ХХ століття є об'єктом найбільших таких інформаційних маніпуляцій. Тому що інформаційні маніпуляції можливі саме в зоні незнання. Історія України ХХ століття, починаючи від Української революції 1917-21 років, дуже мало знана. Досі більшість людей говорять про громадянську війну, і єдине, що знають, це про красних і білих, про ці події. Історія чи була громадянська війна в Україні? Я абсолютно не згоден говорити про громадянську війну. Власне, я вважаю, що громадянською війною можна назвати лише якісь там короткотермінові спалахи конфліктів між гетьманським урядом і урядом директорії Української Народної Республіки. Тобто, справді була певна війна між різними представниками українських політичних сил. Натомість те, що називалося громадянською війною в радянські часи, і те, що намагаються зараз назвати громадянською війною, це, по суті, та сама національно-визвольна війна проти російської агресії. І загалом, мені здається, що якщо ми подивимося на цей період 17-21 років, він дуже корисний, тому що ми побачимо, що ця так звана гібридна війна – це нічого нового для української історії. Тобто все те, що ми свідками чого ми стали в 14-15 роках, це використовувалося в 17-21 років. І, власне, тоді був одною з цілей, які ставили перед собою російські більшовики, було надати, принаймні, зовнішній вигляд цій війні як громадянської. І ми бачимо, що сучасна Росія теж говорить про те, що в Україні їх там нет, а те, що відбувається, це нібито громадянський конфлікт. Хоча насправді всі прекрасно розуміють, що це зовнішня агресія і боротьба України проти зовнішньої агресії. Пане Володимире, а от якщо говорити про якісь, знаєте, аналогії теперішнім подіям, ви сказали, да, що можна сказати, що Росія, вона так само намагається зараз провести якісь певні аналогії. Не провести певні аналогії, да? Аналогічні діти з аналогії. А якщо говорити про тепер з вашої точки зору, аналогії, які можна провести, де ми зараз знаходимося, якщо ми говоримо про українську історію початку ХХ століття? Я би не хотів, знаєте... Чи не можна по такі говорити? Завести дуже в цих аналогіях, тому що вони дуже спокусливо, і хтось може сказати, що ми зараз там 17-18 рік і незабаром 21-й, Україна втратить свою державу і так далі. Схожість є, але є фундаментальна відмінність. Рівень якогось національного усвідомлення українців зараз незрівнянно вищий, ніж був в 17-21. А чому ви так говорите? Чому рівень? На підставі чого ви так говорите? На підставі навіть соціологічних опитувань. Скільки українців вважають себе українцями, скільки українців вважають свою державу, свою батьківщину Україну. Якщо б такі можливі були соціологічні опитування на початку ХХ століття, ми б мали б набагато скромніші цифри. Тому що тоді здебільшого українці були селянською нацією, здебільшого українці були нацією тих, які
часом навіть не усвідомлювали себе, називали себе якимись місцевими, не усвідомлювали Тутейші, казали. не усвідомили навіть, своєї єдності з іншими. Тобто була політична еліта, яка зробила дуже багато для того, щоб ця держава стала можливою, яка зробила дуже багато для того, щоб ці шматки української території, які були розділені між імперіями, все-таки об'єдналися, хай хоч навіть на короткий період. Але в масах своїх українці ще цього не усвідомлювали. І саме жорстока історія України, яка була після падіння української держави, після 21-го року, стала тим жорстоким уроком, який дозволив українцям тепер засвоїти, чому є цінною українська держава, чому її треба захищати. Зрозуміло. Переказують вам вітання з Бахчисараю. Бахчисарай з вами пишуть. А от є така, знаєте, думка. Ще, значить, Київ дивиться, маю книгу «Україна з грифом секретно», рекомендую шалено. Щойно підписував. Так, значить, є ще таке, знаєте, питання, це Харциськ слухає пана В'ятровича, і є таке питання, ви просто перевернули всю історію в свою пользу. Що відповісте таким людям? Може, неодноразово чую такі звинувачення, що ми щось перевертаємо, що ми щось переписуємо. Насправді, мені здається, що тільки тепер українці починають писати свою історію, починають писати свою історію від першої особи, від імені українців. Ми від імені українців своїми українськими очима починаємо дивитися на історію. Це багатьом не подобається. Це не подобається багатьом нашим сусідам і Росії, і Польщі, до прикладу, тому що до того часу вони мали можливості диктувати нам те, хто є героєм, які періоди важливі в українській історії. Очевидно, що зараз оце переосмислення, яке запустилося в Україні, особливо активно після 2014 року, хоча воно триває вже, напевно, з 91-го року, воно трошки змінює ролі цих наших сусідів, воно змінює важливість тих чи інших періодів, але я думаю, що наші сусіди повинні змиритися з тим, якщо вони справді хочуть бути нашими сусідами і хочуть мати нормальні стосунки з нами, що у нас можуть бути відмінні погляди на наше минуле, ніж в них. І намагатися один одному не нав'язувати. Тобто тут рівень поваги, взаємоповаги якраз вимірюється рівнем поваги до цієї різниці. Ми абсолютно з повагою ставимося до того, що, до прикладу, в Польщі національним героєм є Юзеф Пілсудський, який ніколи не буде героєм для українців, зважаючи на його зраду пакту з Петлюрою, зважаючи на його політику пацифікації і так далі. Так, але з повагою можна ставитися навіть безперечно, тому що я розумію, що для поляків він зробив дуже багато, і він заслуговує бути польським національним героєм. І це не дає жодних можливостей, жодних підстав українцям, попри його якісь там антиукраїнські кроки, висловлювати якісь претензії до нього. Але ми б хотіли, щоб з таким самим пієтетом ставилося до українських національних героїв. Зрозуміло. Це Володимир В'ятрович, директор Українського інституту національної пам'яті в студії Радіо Крим Реалії. За декілька секунд ми продовжимо нашу програму. С 4 сентября слушайте радио «Крым Реалии» на средних волнах. Частота 549 килогерц в 7:30 утра и днем в 12:10. Теперь мы с вами 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Радио «Крым Реалии» 105,9 FM. Крымчане имеют право знать. Це Радіо Крим Реалії, з вами Олександр Інковський, денне шоу. І сьогодні ми говоримо з Володимиром В'ятровичем, директором Українського інституту національної пам'яті. Нагадаю, що ви можете так само долучитися до нашої розмови. Ми чекаємо ваших питань. Ви можете їх поставити або телефоном, якщо зателефонуєте нам в ефір за номером 8 810 06 926. Це для кримчан абсолютно безкоштовно. А жителі материкової частини України можуть телефонувати нам за номером 044 490 2905. Ну і ставте свої питання так само на нашій сторінці у Фейсбуці. Там зараз продовжується пряма трансляція нашого ефіру. Ну і продовжимо, власне, тепер нашу програму, ще поговоримо про Крим. От знаєте, Володимире, чи є... Хотів би вас запитати, чи є українська історія Криму, чи Україна зараз може розглядати Крим і от, власне, українську історію в Криму виключно тільки винятково як кримсько-татарську історію? Ні, я переконаний, що є і українська історія Криму, і ми починаємо про це говорити. І минулого року ми опублікували збірник таких науково-популярних публікацій під назвою «Наш Крим. Неросійські історії українського півострова», де, власне, і розвінчується безліч російських міфів, в яких історія Криму починається якраз з кінця 18 століття, після приєднання, власне, Криму до Російської імперії. Ми можемо говорити про... А чи була українська історія до 18 століття в Криму?
Залежно, що вважати, власне, українською історією, зважаючи на те, що якихось форм української державності в Криму до 18 століття не було, але тим не менше, очевидно, що українці були серед інших національностей, були мешканцями Криму. Коли ми говоримо зараз про події ближчі до нас, 17-21 років, то ми знову-таки бачимо сторінки, які говорять про українські сторінки історії Криму. І я думаю, що наступного року мали би відзначатися на достойному рівні. Одна з ключових подій – це похід полковника Болбочана, звільнення Криму. Це справді одна з переломних подій Української революції, яка відіграла важливу роль і в історії Криму. І я думаю, що теж важливою сторінкою, про яку ми повинні згадувати, це якраз стосунки між кримськими татарами і українцями. І в роки цієї Української революції 17-21 років, і в попередні роки. От з попередньої з вами розмови перед ефіром я дізнався про ідею знімати фільм «Конотоп». Так. Це прекрасна абсолютно ідея, дуже прекрасний сюжет битви. Я сподіваюся, що це буде не тільки року. ідея, да, а це буде дійсно якийсь яскравий фільм, оскільки до нього має докласти руку один з українських і кримських режисерів. А в нас є дозвонювач. Добрий день. Алло. Добрий день. Представтеся і кажіть, будь ласка. Дуже приємно. Ну, по-перше, московський урус був і залишились назви вулиць Арбат, Ординка. Пана В'ятровича запрошую до нас на екскурсію в Асканінов. Дякуємо. То поїдете... Чи давно були взагалі там в Херсонській області? Давно. Ага. Я думаю, вже напевно кілька років тому. А що стосується цих, власне, російських назв, то справді ті процеси декомунізації, які ми запустили, вони стосувалися виключно назв, пов'язаних з комуністичним минулим. Але часто на зміну їм приходили назви, пов'язані з російським імперським минулим. Це цікаво, насправді. І що робити з цими назвами? Це дискусія ще триває. Тому, був ухвалений закон про декомунізацію, але ви мали там, де не могли це. Як це відбувалося взагалі? От зміна назв населених пунктів, де люди казали, а нам подобається, наприклад, стара назва. Закон визначав ті назви, які мусять бути перейменовані. Так. Тобто чітко означено, що є символікою комуністичного тоталітарного режиму, які особи підпадають під перейменування і так далі. Які нові назви – це те, що вирішує місцева громада. Відповідно, ми, опираючись на закон, єдине, що могли змусити, це змінити назву. На яку назву змінити? Це вже вирішували місцеві громади. Але ви могли запропонувати? Якщо місцева громада не відгукувалася, то так, тоді ми пропонували, і тоді вступали в дію вже, власне, те, що ми запропонували. До прикладу, один з таких яскравих прикладів – це колишнє місто Комсомольське, яке перейменовано на Горішні Плавні. Це нами запропонована історична назва, зважаючи на те, що місцева громада абсолютно жодним чином не відгукнулася, а не відгукнулася вона, зокрема, через керівництво міста, яке вважало, що може вирішити цю проблему з народними депутатами, і Комсомольськ буде унікальним містом, якому не діятиме цей закон. Що стосується, власне, цієї, так би мовити, деімперіалізації, чи буде наступним кроком за декомунізацію? Я думаю, що такий крок має бути. Інша справа в тому, чи цей крок має бути якомусь чином обумовлений законом, я не знаю, тому що поки що не уявляю, як би мав виглядати цей закон. Але разом з тим, зараз ці процеси, які були запущені декомунізацією, вони додали впевненості українцям, які проводять перейменування, вже не опираючись на закони декомунізації, а просто на закони про графічні назви. До прикладу, ми в Києві маємо перейменування вулиць Кутузова, Суворова, які не підпадали під дію законів про декомунізацію. Бо вони не були членами комуністичної так, але тим не менше місцева громада вирішила, що ці назви мають бути перейменовані, і вони це зробили. Так само роблять і в інших регіонах. А є ще дозвонювачі. Будь ласка, говоріть. Добрий день. Добрий. Щоб перервати ваш дискус там українців в Криму, татари в Криму, привіт вам від Івана Грозного. А запитання до В'ятровича. Скажіть, будь ласка, коли татари появилися в Криму? І витіснили історію сарматів і скіфів. Дякую. Я не є таким спеціалістом в далекій і глибокій історії, через це не готовий висловлювати якісь своїх версій, знаю, що таких версій є багато. І це добра відповідь історика. Він може відповідати тільки за те, що знає. Так, я є радше спеціалістом в першу чергу в історії ХХ століття, і між іншим ще доповнюючи свою попередню відповідь на українські сторінки історії Криму, є надзвичайно цікавий сюжет, який безпосередньо мене цікавив, яким я займався, це діяльність українського націоналістичного підпілля в Криму
Криму в роки німецької окупації. І І одна з статей, яка входить, власне, в цей збірник «Наш Крим», якраз розповідає про діяльність ОУН, похідних груп ОУН з кінця 41-го року, 42-го до 44-го року на території Криму. Тобто це сторінка, яка абсолютно невідома. До речі, цей один з зв'язкових, да, можна його так назвати, він після окупації, я вже, вибачте, не пам'ятаю, цей дід він тепер, тоді був юнаком, і він переїхав, здається, до Луцької області. Чи відомо це вам вояк історія? Української повстанської армії, Черемошинцев, здається його Він росіянин, навіть він росіянин, так, з Криму, який потім приєднався до Української повстанської армії, був заарештований, відбув ув'язнення, і, наскільки я знаю, він ще живий. Добре. І, до речі, залишив цікаві спогади. Далі слухаємо ще. Бачите, як цікаво слухачам Радіо Крим Реалії дізнатися правду історичну від пана Володимира В'ятровича або поставити йому запитання. Слухаємо вас. Доброго дня. Доброго. Я б хотів задати таке питання. Нехай пан В'ятрович порекомендує книги про український Крим і про Україну. Назви їх, автора і де б їх можна було б придбати. Ага. Ну, можу повторити ще раз, це наше науково-популярне видання «Наш Крим. Російські історії українського півострова», і яке з'явилося буквально в 2016 році. Книжка доступна безкоштовно в електронному вигляді, в паперовому вигляді ми її відправляємо по бібліотеках. На наступний рік ми готуємо видання, я сподіваюся, що воно вийде, історика Сергія Громенка, яке якраз буде присвячено походу Болбоча на Крим. Я від себе ще додам, що, слухайте, в нас щосуботи програма «Кримські історії» з істориком Сергієм Громенком. Того року він писав, багато програм було зроблено на тему такі, і похід Болбочана, і інші історії. Тепер ми вирішили зробити таку серію програм, починаючи з кам'яного віку взагалі, да? Від неандертальців і дійти зараз до тих людей, які захопили, я не знаю, можна так назвати, новітніх неандертальців. Ну, власне, від тоді і тепер зараз пройдемо по всій історії. Є цікаві публікації в якості статей ще одного співробітника Українського інституту національної пам'яті Богдана Короленка, який займався більш давньою історією, якраз першої окупації Криму Російської імперії в кінці 18 століття. Ми запрошували так само Богдана Короленка. Є історія, я думаю, що, до речі, можете зайти просто на сторінку сайту Українського інституту національної пам'яті, і там є окремий такий розділ, який присвячений Криму, та так само там є низка публікацій, і там є, власне, електронний варіант книжки «Наш Крим», яку можна завантажити і читати. Так, давайте ще один дозвонювач. Слухаємо вас. Алло. Та, це ви. Добрий день. Добрий. Володимир з Кіровоградської області. Мене турбує тема Голодомору. Спочатку я один тезис скажу про комунізм. Є такий вираз: на чужому горі щастя не побудуєш. Це всім комуністам. А тепер про Голодомор. Моя мама 95 років їй. Вона пам'ятає ще НЕП. Вона пам'ятає, де була наша земля. Ну, а про Голодомор все в деталях і в ліцах, і в красках. І ці деталі мене дуже турбують. Років 2 назад я телефонував, щоб це все було записано, але так і не добився. Ага, добре. Давайте так, зараз ми послухаємо, як можна від пана Володимира, якщо є живі люди, як задокументувати, до кого звернутися? Ми записуємо спогади людей про минуле. Один з найбільших наших проєктів, який зараз вже завершується, це про недавнє минуле, спогади учасників Євромайдану, але разом з тим ми записуємо і глибші спогади тих людей, які пережили такі катастрофи, такі великі проблеми в українській історії, як Друга світова війна, як Голодомор. На жаль, у нас немає можливості виїжджати на місце, тому що дуже невелика кількість людей, незначний ресурс, але якщо б була можливість завітати до нас в Інститут національної пам'яті на Липську, 16, там відповідно обладнана є кімната для запису, ми б обов'язково записали. Тому що якщо ми говоримо особливо про Голодомор, це неймовірно важливо якраз записувати. Бо ці люди вони йдуть. Їх дуже мало
залишилося, так. І всі документи, які стосуються цієї теми, мені здається, ми вже виявили, але ми розуміємо, що чисто людський вимір, весь цей емоційний вимір в документах не відображається. Тут треба конкретно записати тих людей. Слава Богу, записано вже досить багато, але кожна ще людина, яка залишилася жива і може щось згадати, це надзвичайно важливо для істориків. А чи є у вас можливість залучати до того процесу, до документування тих, наприклад, шкільних вчителів історії, які є по селах, да, які могли б записувати, ну я не знаю, якимось чином просто там... Такого роду кампанія відбувалася в 2008 ще році. Відповідно, було підготовлені певні методичні рекомендації для вчителів. І, в принципі, в разі потреби ми знову-таки можемо надати всю методичну допомогу для цього. Дякую. Дякую за дуже цікавий ефір, за те, що знайшли час прийти до нас. І, нагадую, бахчисарайськ, колишній боєць УПА, етнічний росіян Володимир Чермошинцев, нині живе в Івано-Франківську. Нам написали на Фейсбуці. Це було денне шоу в ефірі Радіо Крим Реалії. Володимир В'ятрович був нашим гостем, директор Українського інституту національної пам'яті. Зустрінемось на 105,9 FM.